Виробництво тваринницької продукції вкрай зростає. Цьогоріч порівняно з торішніми показниками і м'яса, і молока, і яєць агроформування одноосібники і фермери області виробили більше. Проте реалізувати всю продукцію на внутрішньому ринку не вдається, а виходу на закордонні ринки збуту подільський товар поки що немає. Ще донедавна вітчизняні товаровиробники більше 70% виробленого у тваринництві продавали Росії. Тепер цей ринок з відомих причин закритий. Ця ситуація змушує керівників підприємств, не тільки молокопереробних, а й м'ясопереробних, керівників харчової промисловості шукати інші ринки збуту. І на сьогоднішній день у нас залишки продукції на складах лишають десь більше 700 тонн. Це продукція, яка, ну, є ж термін зберігання теж продукції, відповідно, її треба, те саме масло треба реалізувати. Який вихід знайшли? Знайшли, частина підприємств переорієнтувалася на випуск сухого молока. Проробляються ринки Африки, Азії Середньої, колишніх країн Радянського Союзу, і відповідно збільшиться кількість продукції, яка йде вже на західний ринок, на ринок Європи, європейський. Відкритий вже от рік-два, в цьому році відкрився ринок Китаю. Господарювати у жорстких ринкових умовах важко. Треба вміти не лише виробити товар, а й передбачити, кому і за скільки його можна продати. Доки ціни більш-менш стабільні, аграрії непогано заробляють і наповнюють ринок продукцією. Приміром, це стосується виробництва свинини. В підприємствах, де дотримуються технології виробництва продукції, вони мають відсотків 40-30 рентабельності. Це досить непогані цифри. І це й приводить до того, що в нас багато підприємств. От в минулому році 8 підприємств введено в дію комплексів, з них 4 свинокомплекси по відгодівлі свиней. Скотарство – галузь високозатратна, а тому спеціалісти впевнені, його майбутнє за крупнотоварними підприємствами, здатними забезпечити необхідні умови утримання та відгодівлі худоби, а відтак отримати якісну тваринницьку продукцію. Людина вирощує одну свиню, вона має на ньому 100 гривень прибутку. Але якщо комплекс має 20 тисяч голів, то це вже 2 мільйони. Оце через те, ми хочемо чи не хочемо, з часом ми дійдемо до того, що в скотарством чи свинарством в селі буде займатися кілька чоловік, яких буде вже технологія, яких будуть, вони зможуть забезпечити нормальну годівлю утримання і будуть отримати прибуток. Фахівці розповідають, обсяги тваринницького виробництва в краї зростають за рахунок підвищення продуктивності, і це зростання демонструють в основному агроформування області, тоді як у приватному секторі показники у кращому випадку залишаються незмінними. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.